Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Вітаю вас, шановні, я Дмитро Тузов, попрацюємо. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – вода Трускавецька. Вода Трускавецька з самого серця Карпат. У мене до вас є питання. Що б ви обрали як результат саміту у Вільнюсі? Політичну заяву, запрошення України до НАТО до такого-то року чи зброю? Багато зброї, різної, недозовано, а справді таку кількість, щоб реально говорити про звільнення українських територій, ну, наприклад, до кінця року. Це при тому, що ми з вами розуміємо, що альтернативи вступу України до НАТО не існує. Ми говоримо про тактичну, поточну ситуацію зараз. Так, щоб отримати таку кількість зброї, щоб просто випалити всі російські тили разом із складами боєприпасів, з пальним, з казармами, з тимчасово живою силою, щоб у ворога просто не було чим тримати фронт. І це, я вважаю, не фантастичний сценарій, а реальний за наявності чітких і сильних рішень. Щоб ви обрали. А, звісно, я знаю, ви б об'єднали обидва варіанти в один. Це зрозуміло, я сам такий, відверто кажучи. Але життя так влаштовано, і Вільнюський саміт, до речі, це підтверджує, що між варіантами доводиться обирати той, який є реалістичним. А отже, далі ми говоримо про те, що ж ми отримали в результаті, я вважаю, драматичних подій у Вільнюсі на саміті Північно-Атлантичного альянсу. З нами зараз на зв'язку Андрій Загороднюк, голова правління Центру оборонних стратегій, колишній міністр оборони України. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Вітаю. Можливо, справді питання некоректне, можливо, я погоджуюсь, але чесне, я вважаю. А якщо так сформулювати, конкретна зброя в обмін на конкретне запрошення, що важливіше в нашій ситуації, як ви вважаєте? Ну, звичайно, зараз важлива зброя. Тут навіть немає питань в мене, тому що нам треба виконувати задачі, і в нас зараз на цілому ряді напрямків немає вогневої переваги. Тобто тут, в принципі, ну, ситуація досить зрозуміла. Запрошення – це, знаєте, це довгий процес, взагалі це процес, скажімо так, того часу, коли вже Україна має, ми маємо піклуватися про якісь рецидиви з боку Путіна, тобто там якісь друге намагання зайти в Україну, там чи третє, чи якісь інше. Це про це ми можемо говорити, коли ми будемо говорити про членство в НАТО. Зараз членство в НАТО для нас це все одно буде питання зброї. Тому що, по-перше, ми не запрошуємо війська країн-партнерів на територію України. По-друге, політично вони цього і не хочуть. Їм важко буде це якимось чином навіть там обґрунтувати своїх виборцях. Тому, в принципі, наразі актуальним питанням є зброя і боєприпаси. Коли ви кажете зброю, ми маємо на увазі озброєння, військова техніка і боєприпаси. Так, так, зрозуміло. Я зараз дуже коротенько так скажу, що проголосили країни, в тому числі і під час Вільнюського саміту. Федеративна Республіка Німеччина оголосила про новий пакет зброї. Я дуже коротко, лише деякі позиції. 25 відремонтованих танків «Леопард», 40 броньованих бойових машин піхоти «Мардер», дві пускові установки протиповітряної оборони «Петріот» і ракети до них. Франція – ракети «Скальп», шановні, ви вже чули про це аналог британських «Шторм Шедов». Норвегія – дві системи ППО «Насамс», два додаткові центри управління вогнем, дві пускові установки та запасні частини, тисячу розвідувальних дронів «Блек Хорнет». Австралія – 30 броньованих машин «Бушмастер» вартістю 67 мільйонів доларів. Велика Британія – 70 бойових і транспортних машин, тисячі боєприпасів для танків «Челленджер-2». Сполучені Штати – головне про те, що ми почули напередодні саміту – касетні боєприпаси, останній пакет на 800 мільйонів доларів, і обговорюють можливість надання Україні далекобійних ракет «Атакамс». А, пане Андрію, ми не отримали запрошення, а тим, що ми отримали і будемо отримувати найближчим часом. Вас ця номенклатура озброєння надихає? Ну, звичайно, це достатньо велика кількість, вона буде продовжуватися, тобто надалі, наразі в нас є бюджети країн-партнерів, які виділяються на придбання нам збройної військової техніки, і, в принципі,
Ми говоримо зараз про такі проблемні моменти, такі як атакамс, які досі не можуть американці нам передати. І досі в нас є суперечки з цього питання, досі вони не знають, яким чином що вирішити. Це питання, наскільки в пресі пишуть, і наскільки ми знаємо, лежить безпосередньо в адміністрації Білого Дому, тобто там воно знаходиться на розгляді. І виконання проєкту, точніше, напряму по F-16, це поки що велика кількість там знаків питання із строками, із комплектацією, із датами навчання і так далі. Тобто підготовки механіків, обслуговуючого персоналу, є ще цілий ряд невизначених моментів. А так, в принципі, скажімо так, політичний настрій наших партнерів передачі нам ОВТ, обзорення військової техніки, наразі не зменшується. І тому ми маємо використовувати цей період для того, щоб максимально його використати, вибачте за таку. Розшифруйте, будь ласка, ситуацію по атакам сам. Погодьтеся, це був дуже сприятливий момент, коли драматичний, коли Україна не отримала запрошення до НАТО, але було б оголошено про те, що ми надаємо вам ракети. Атакам тим більше, це було б вже в складі коаліції. Британці раніше надали Storm Shadow, а французи надають ракети Скальп. Чому американці пригальмовують? Питання не має відповіді, на жаль, ніхто не знає, тому що вони дають нам досить про такі, знаєте, розмиті пояснення. Ми, в принципі, розуміємо, що питання ескалації нікуди не ділося, вони не хочуть ескалації, вони не хочуть політично, щоб все більше і більше політиків вважали, що вони знаходяться в прямому конфлікті з Російською Федерацією. Вони остерігаються того, що ракети атакам будуть використані для ударів по цілях на території Росії, і в Криму. В тому числі ті, які ми вже наносили удари. Мається на увазі в Криму це російські об'єкти військові. В них є ціла, скажімо так, досить розмита стратегія щодо ескалаційних ризиків. І ці ризики, їх дуже важко прорахувати, тому що вони постійно змінюються. Мається на увазі оцінка цих ризиків постійно змінюється. А крім того, ми вважаємо, що вони надто обережні, надто консервативні, надто застережливі. Але це наша позиція, а то їх позиція. Власне кажучи, в цих переговорах йде розмова про атакамс. А скажіть, будь ласка, а використання американської зброї на території окупованого Криму – це є стримуючим фактором для американців? Формально ні, тому що немає жодних заборон з цього питання, і в них є заборони тільки на території Росії. Але вони розуміють, вони надзвичайно обережно ставляться до наших планів щодо деокупації Криму. Вважаю це як потенційно ескалуючий момент, частина нашого взагалі плану. Я би цей момент зараз не надто драматизував, тому що, півтора роки тому вони і сінгери не хотіли давати, тому що це вважалося привід для ескалації. Тому все змінюється. Змінюється позиція Сполучених Штатів, змінюються їх підходи, змінюються оцінки ескалації і так далі. А ще подумати, що тоді, десь рік тому, що ми всерйоз будемо говорити про проєкт F-16, я думаю, що тоді це взагалі неможливо було. Але наразі вони дуже застерігаються неформально, формально нічого нам не говорять, формально вони не можуть висунути жодних претензій з цього питання, але вони застерігаються. А якщо, наприклад, завтра ми активним чином почнемо масово знищувати військові об'єкти Росії в Криму. А скажіть, ми ж тут щиро спілкуємося між собою, так? З українцями можна домовлятися, от з позиції американців, що якщо буде домовлення, що там їхні атакамси використовуються в роботі виключно по окупованих територіях, вони все ж таки вважають, що така домовленість може бути порушена і українці будуть бити по цілях в Росії? Ні, я не думаю. У нас дуже серйозний є процес вже. Це питання стояло вперше, ще коли розмова йшла по Хаймарсі. Це був травень минулого року. Тоді дуже серйозно вони вивчали, яким чином вони можуть забезпечити цю домовленість. Мається на увазі, які там методи звітності і все інше.
Які, тобто вони, ну, ні, це питання вже вирішено. Зрозуміло. Одним із підсумків Вільнюса в тому числі є рішення наступне. Коаліція 11 країн розпочне навчання українських пілотів керуванню винищувачами F-16. Ви згадали F-16. І в серпні це почнеться в Данії, а навчальний центр буде створено в Румунії. Ну, наші партнери нічого не приховують, це відкрита інформація. Пане Андрію, підготовка пілотів – це сигнал? Ну, нарешті. Так, хоча ми з вами розуміємо, що це треба було робити раніше. Але автоматично це не означає, що питання про надання F-16 вже узгоджено. Питання про надання F-16 це вже узгоджено. Тобто ніхто би не починав підготовку пілотів, не маючи, скажімо так, вже узгодженого загальної стратегії щодо питання. Тобто тут можна говорити, що це питання вирішено. Єдине, що не вирішено, це дати конкретні і специфікації. Тобто, які модифікації літаків будуть нам передані, як вони будуть модернізовані, що ми в результаті отримаємо. Я думаю, що цей процес зараз йде, звичайно, не в відкритому режимі, але він, скоріше за все, відбувається от прямо зараз. А ці машини серйозно відрізняються в залежності від пакету модифікації. І ми ще не знаємо, що це може бути, і нам невідомі терміни. Ви знаєте, я нещодавно говорив з британським полковником Гленом Грантом, ви його знаєте, очевидно, і він наголосив наступного. Він каже, ви говорите постійно про F-16, і це правильно, це дуже гарна фронтова багатоцільова машина. Ось, але каже, я би ще зробив би акцент на штурмовиках А-10. Більше того, американці збираються списувати велику партію цих літаків, і те, що вони списують, це не означає, що вони погані. Вони просто їх замінюють. Ну, відбувається модернізація, так? І що сказав Лен Грант, що А-10 значно простіше в експлуатації, значно простіше за F-16, але вони можуть справді зробити перелом над полем бою, тому що, ну, така потужна машина, яка працює по наземним цілям. Як ви вважаєте, і чому ми не робимо наголос на штурмовиках, які простіші в експлуатації, якщо вірити британському полковнику? Ой, це дуже складна тема. Зараз, перша складна тема – це пан Ленград. Я його надзвичайно добре знаю. Ми з ним мали дуже багато дискусій різного в різні роки. Я категорично не погоджуюся з цілим рядом його позицій щодо взагалі поряду речей. Він мій добрий знайомий багато років, але його підходи я не підтримую. Ми дуже серйозно з ним сперечалися щодо деяких його публікацій раніше. От. І, зокрема, про питання, коли він дає поради, не маючи для цього технічних знань. Я не буду давати поради, які літаки використовувати, тому що для цього є спеціалісти. Наші спеціалісти вивчали різні моделі, в тому числі моделі і А-10, звичайно, і всі інші засоби тактичної авіації, які є зараз там на озброєнні, чи там були на озброєнні і так далі. Було чітко визначене рішення, що А-10 нам не підходять. Ну, по-перше, із таких дуже простих речей, які навіть я зрозумів, а ми говорили з військовиками, які офіцери повітряних сил, пілоти і так далі. Тобто люди, які професійно там роками займаються цими питаннями. І вони приймають рішення. І рішення було усвідомлене. Тобто не те, що, знаєте, там їх про це ніхто не думав до того, як Глен порекомендував. Звичайно, ця тема стояла досить довго. Деякі американські експерти нам радили подивитися ще рік, півтора року, два роки тому на А-10. Але потім вияснили, що вони не підтримуються технічно, що вони на них вже не виготовляються запчастини, що в них вже немає тренажерів, що вони або вони списані там, або вони не і так далі. Тобто на них дуже мало тренерів, які готують цих пілотів. Тобто ця машина вже давним-давно списана з, так би мовити, з озброєння військово-повітряних сил США. І скажімо так, колективно після розгляду цілого ряду різних питань було прийнято рішення не просувати цю ідею вже далі. А потім вже таке саме рішення, тільки по інших причинах, прийняли по інших засобах тактичної авіації. І аерофайтерах, і інших там винищувачах, які є на озброєнні. І після цього наші повітряні сили сказали, ми закінчили цю дискусію, ми прийняли рішення, що Україну цікавить F-16, і давайте всі працювати над тим, щоб в Україні були F-16. От така історія. Тобто акцент на F-16 абсолютно правильний, і не треба нас збивати на манівці. Зрозуміло.
з цим. А про те, що касетні боєприпаси вже в Україні, підтвердив генерал Олександр Тарнавський, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Застосування таких боєприпасів на полі бою, а ви очікуєте на який результат? Ну, тема, звичайно, складна, скажімо так. Дуже був напружений період комунікаційний десь тиждень тому, коли всі канали світу просто вважали за необхідне нас критикувати, і дуже мало хто виступав за нас. Тут треба похвалити аналітичний центр Русі британський, який перший випустив документ, в якому захищав це рішення, і казали, що воно абсолютно правильне з технічної, і з військової, і з моральної точки зору. Тому що не було каналу, не було там журналістської програми, яка б не пройшлася по цій темі, причому з таким скритим сарказмом. Але насправді це може бути дуже вдале рішення. Єдине, що зрозуміло, що його треба вживати максимально відповідально, і це про це, звичайно, наша Міноборони знає. А пан Резніков випустив 5 пунктів, 5 принципів застосування касетних боєприпасів, в тому числі записування, так би мовити, конкретних локацій, де вони були застосовані, для того, щоб потім працювати над знищенням нерозірвавшихся припасів, які, як ми знаємо, є основним ризиком. Вони, звичайно, не будуть використовуватися в населених пунктах і так далі. Так от, як вони спрацюють в бойовій обстановці, ми дізнаємося дуже скоро. Поки що можемо тільки прогнозувати, але вважається, що вони мають шанс достатньо серйозно вплинути на ход бойових дій. Якщо підсумовувати результати Вільнюсського саміту, та от драма полягала в тому, що в першій частині цього саміту ми чули достатньо різкі вислови і президента України Зеленського, і дуже насторожено сприймали все, що там відбувається. Потім почався інший крен, в інший бік, що насправді все не так і погано, а сказати більше, навіть добре. Ви прибічник якого варіанту? Що ми в результаті отримали в підсумку після Вільнюсського саміту? Я дав там, прокоментував там декільком каналам, там BBC в тому числі, там CNN, значить, це питання. Я досить BBC ще декільком, я вибачаюсь, не пам'ятаю вже. Але взагалі-то після першого дню однозначно був скепсис, тому що пункт 11 комюніке, в якому якраз розглядалося питання надання членства Україні, будь-яка людина, яка працювала колись, наприклад, з договорами, наприклад, тобто з документами, які мають юридичну силу, вони там помітять відсилку на, скажімо так, таку циклічну силку або домовленість, точніше, вибачте, домовленість про домовленість. І це, звичайно, не є правильним з точки зору банальної логіки. Тобто ви не можете підписувати договір, в якому написано, що ви ще будете домовлятися. І, тому що ви можете не домовитися в майбутньому, і тоді цей сьогоднішній договір, він мало що вартує. Будь-яка людина, яка працює там з контрактами, вона, наприклад, має про це знати. Да? І от коли ти читаєш такі речі, то зрозуміло, що їх писали наспіх. От, і це правда. Потім ми дізналися, що там міняли вже в останні дні, там чи в останні години навіть. І вони, звичайно, не проводять враження якогось позитивного. От, але той факт, що була підкреслена майбутнє України в НАТО, і саме головне те, що відбулося на наступні дні, коли про Україну говорили з точки зору забезпечення довгострокових ризиків, я думаю, що вони цей негатив частково нівелювали. Чесно кажучи, очікувань особливих від саміту не було, тому що ми розуміли достатньо довго, що виходячи з політики США по НАТО, особливо США, вони не могли надати нам членство або дуже ясної перспективи, там, наприклад, дати якоїсь там чи щось інше. Тому що якщо ви відкриєте сайт НАТО, то точніше відкриєте статут НАТО, да, то стаття 5, вона говорить про те, що країни мають якщо війна проти одного з членів, це війна проти всіх, і вони мають зробити розумні дії з їх точки зору там для допомоги постраждалій сторони.
ну, сторони, яка є об'єктом агресії. А ця стаття ну, застосовувалася іноді досить розмито. Наприклад, в Афганістані, коли Америка застосувала цю статтю, деякі країни допомагали досить символічно. Але зараз позиція Америки, особливо щодо східного флангу НАТО, що абсолютно недопустима будь-яка захоплення території, сили НАТО мають зробити все необхідне, щоб забезпечити звільнення цих, ну, тобто, або звільнення території, або недопущення агресії, або там покарання агресії і так далі. Тобто такий абсолютистський підхід, який не відображений насправді в статті 5. Хоча, якщо знову-таки відкрити сайт НАТО, то на першій сторінці там, здається, є місія НАТО. І місія НАТО – це гарантувати членам їх безпеку. Гарантувати. Гарантія – це означає абсолютне забезпечення. Тобто не просто там зробити там щось, а це от повністю закрити проблему, скажімо так. Так от, звичайно, що ніхто не розуміє, як закрити проблему нам. Тому що ніхто не розуміє, як поки що перемогти Росію, і ніхто не розуміє, які для цього потрібні сили і засоби і так далі. Політичного бажання в країнах НАТО там відправляти сюди війська немає. Ми і не просили про це, а за винятком кампанії по закриттю неба півтора роки тому. Але за винятком цього випадку ми не просили ніколи направляти натівські війська. І тому, але все одно, якщо завтра, наприклад, умовно ми стаємо членом НАТО, то всі країни попадають в необхідність виділити абсолютно незрозумілу кількість озброєння військової техніки, якщо потрібно, то і віз, для того, щоб закрити наше питання. Вони не, ну, як це зробити, невідомо, політично на це ніхто не піде і так далі. Це все, всім було, в принципі, розуміло, я це, ну, і я говорив про це багато, хто інших. Тому сюрпризу, що ми не отримали чітких якихось там дат, там, знаєте, або щось таке, ну, в принципі, не було. Але ми сподівалися, що в якісь там останні моменти, під в принципі, нашою там активною адвокацією з боку там МЗС, Кабміну, президента і так далі, все ж таки ми отримуємо якусь цікаве формулювання, яке нам дасть якусь цікаву перспективу. І наскільки ми розуміємо, були країни, які готові були дати щось більш чітке, але в практично в останній момент все ж таки дали трохи задню і дали це розмите формулювання, що, звичайно, ну, трохи всіх засмутило, скажімо так. А як ви можете прокоментувати слова президента Чеської Республіки Петра Павла? До речі, він це теж, як політики кажуть, на полях саміту сказав про те, що, і це не нова, до речі, думка Петра Павла, про те, що, я цитую, вікно можливостей для військового прогресу України більш-менш закриється до кінця цього року. Звучить тривожно, погодьтеся. І виглядає так, ніби нам партнери виставляють певний дедлайн, такий кінцевий термін того, що ми маємо зробити. А от Петр Павел, я розумію, що він друг України, та, і він абсолютно щиро говорить, і якби навіть не лякає, а попереджає, от намагається якось нас попередити, донести цю інформацію. Давайте розшифруємо це послання зараз. Ну, ми про це чуємо постійно, насправді. Тобто це, скажімо так, з менш політиків високого рангу та з аналітиків це звучить, ну, майже регулярно. Значить, що вікно можливості може закритися або звузитися там і так далі. А Петр Павел відомий своїми заявами, які викликають питання. Я був на заході з його участю на якийсь час тому, і він теж там говорив такі речі, які, ну, викликали деякий подив. Скажімо так, нема в нього особливих підстав так говорити з точки зору Чехії особливо. Хоча ми чехам надзвичайно вдячні, тому що вони передали величезну кількість озброєння військової техніки, допомагають і взагалі просто, ну, чесно кажучи, перевищили всі очікування взагалі, які були. Але все одно, ну, скажімо так, це питання не, ну, це питання до цілого ряду політиків, це, вибачте, поки країни, і там треба кожну країну дивитися окремо. По Франції одна ситуація. Поки Макрон президенту при владі, ми в принципі розуміємо, яка його буде політика. Так само по Британії, але ми розуміємо, що там будуть вибори. Ми плюс-мінус розуміємо, яка політика у лейбористської партії, тому там, в принципі, прогнозувати можна. І, звичайно, що, можливо, він відсилав на вибори в Сполучених Штатах, тому що, дійсно, спочатку наступного року починається активна кампанія, і нам треба, вони будуть використовувати, звичайно, український фактор в своїй кампанії, і питання, як вони будуть використовувати. Але
Ну, скажімо так, давати такі, знаєте, ультимативні, що там у вас залишилося півроку, давайте щось закінчуйте вже. А от таку риторику ми збиваємо дуже жорстко, тому що вона не, ну, вона недоречна. І це важливо, що нам не виставляють таких надзвичайно жорстких умов. Навіть, пане Андрію, виходячи з того, що ви сказали, що насправді світ не знає, яким чином зараз перемогти Росію, тому українцям формулювати, що ви це маєте зробити, перемогти Росію до кінця року, та це було б, ну, дуже жорстке формулювання. Дякую. Андрій Загороднюк, голова правління Центру оборонних стратегій, колишній міністр оборони України, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Андрію. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.